24 березня зірки обіцяють наступне. Овен. На роботі та вдома вирогідні нестабільність, емоційна нестриманість, дратівливість. Не виключено, що в сфері професійної діяльності суб'єктивна оцінка ситуації або небажання слідувати здоровому глузду змусять ганятися за порожніми обіцянками. Планети радять критично оцінювати свої вчинки. Тілець. Розташування зірок обіцяє удачу. Справи не вимагатимуть значних зусиль. Більшість проблем ви зможете вирішити з першого разу. Ваш життєвий потенціал на висоті. Чоловіки-тельці зможуть отримати вигідні пропозиції. Не йдіть на поводу у інших. Зате власні ідеї та задуми сміливо втілюйте в життя, навіть якщо доведеться йти на ризик. У жінок-тельців відносини з близькою людиною складуться гармонійно. Близнюки. Розташування зірок обіцяє удачу. Ви знайдете підтримку і розуміння у людей, яких до цього не вважали своїми союзниками. Сімейні проблеми знову вийдуть на перший план і зажадають значних витрат. Саме час вирушити разом з сім'єю в тривалу поїздку або хоча б прогулятися на природі. Це піде на користь вам і вашим дітям. Спільне дозвілля зміцнить взаємопорозуміння в сім'ї. Рак. День сприятливий для контактів. Відновіть перервані відносини і налагодьте зіпсовані. Вас можуть відвідати цікаві ідеї. Сміливо втілюйте їх в життя, ризикуйте. Плануйте відпустку, подорожі, відпочинок. Відносини з близькою людиною складуться гармонійно. Ви будете спокійні і задоволені один одним. Лев. Не виключено, що в сфері професійної діяльності сторонній вплив або суб'єктивна оцінка ситуації змусять ганятися за порожніми обіцянками. Спокій і безкомпромісність допоможуть виправити допущені помилки і добитися поставленої мети. Спілкування з дітьми допоможе на деякий час забути про проблеми. Діва. Вкрай несприятливий день. Розташування зірок застерігає від невдач в сфері професійної діяльності і в особистих стосунках. Ймовірне – непорядне відношення або зрада людей, яких ви вважаєте своїми союзниками. Незавершені справи або невиконані зобов'язання можуть призвести до фінансових втрат. Сімейні проблеми вийдуть на перший план. Терези. Вдалий день переходу на новий виток розвитку. Заручившись підтримкою і розумінням близьких людей, ви зможете впоратися з багатьма проблемами. Спільне дозвілля зміцнить взаємопорозуміння в сім'ї. Цей день посилює особисту чарівність, впевненість у власних силах і можливостях. Скорпіон. Несприятливий день, який дослідить на міцність. Розпочата робота зажадає надмірного напруження сил, здатності швидко приймати рішення, вміння приховувати свої плани. Але ви зможете подолати всі перешкоди. Вам допоможе нестандартний підхід до справи і новизна мислення. В результаті перемоги вас чекає поліпшення у всіх сферах діяльності. Стрілець. Сприятливий день для спілкування, змін в особистому та суспільному житті. Ви знайдете підтримку і розуміння у людей, які до цього не вважали своїми союзниками. Не виключено, що робота зажадає від вас більшої зосередженості, ніж зазвичай. Оригінальність, екстравагантність в вчинках, нестандартний підхід до будь-якої справи допоможуть і в особистому житті. Козиріг. Вкрай несприятливий день. Бо розташування зірок попереджає про те, що сьогодні вам доведеться зіткнутися з багатьма проблемами в стосунках з оточуючими. Якщо ви не підете на компроміс, ситуація загостриться до крайності. Розбитий посуд, зламана річ – поганий знак. Водолій. Удача може відвернутися від вас в будь-який момент, так що краще закінчити раніше розпочаті справи. Уникайте різких суджень і висловлювань, про які потім доведеться шкодувати. Зірки не радять розраховувати на успіх і в любовних справах. Стосунки швидше за все загостряться, спливуть старі образи, проблеми. Риби. Критичний день. Напруга сьогодні може зрости до межі. У хворих можливе різке погіршення самопочуття. Тільки концентрація сил може змінити ситуацію на краще. Проведіть цей день спокійно, не перенапружуйтесь. Це був астрологічний прогноз. Прислухайтеся до зірок.